Давні галицькі містечка наче бавляться своєю колоритною контрастністю. Широкі квартали серед містя враз змінюються затишними, тінистими перевулками. З їхнім неспішним, повсякденним, побутовим ритмом, якого, на щастя, не торкнулися глибоко індустріалізаційні прогреси. Саме такою і є одна з багатьох коломийських вуличок, названа іменами братів білоусів – Теодора та Михайла. Калатають, дзвонять дзвони, а панки лиш крутять вуса. По церквах старих ікони і ті сміються з білоуса. Так-так. Особистостей публічних не завжди удостоювали панегіриків. Не раз і їм діставалося від розсерджених критиків. То хто ж вони, ці загадкові брати білоуси? Вони прийшли на світ на Львівщині, а покоїться тут, на старому коломийському кладовищі, званому Монастирок, акурат біля старої монастирської церковці. Честь, яку треба було заслужити у громади міста. Родинне гніздо білоуси звили акурат на розі теперішнього проспекту Михайла Грушевського та колишньої Фарбярської, свідчення зародження малярського ремесла або його представників, які замешкували тут. Вуличка братів білоусів довжиною нецілих 100 метрів. Її перетинає порослий очеретом чорний потік і впирається у таку ж давню вулицю, названу іменем Юрія Федьковича. Звідси добре проглядаються бані Свято-Михайлівського собору. Картина ця не змінюється ось уже протягом доброї сотні років. От тільки сам потік колись був більш повноводним. Ці давні дворики ніколи не бачили тротуарів. Вони завжди були бруковані річковим каменем. І лише де-не-де проглядаються окрушини битої австрійської цегли. Усе, мабуть, що зосталося від величної колись споруди, яку так і називали «Кам'яниця білоусів». Тепер на її місці типова радянська п'ятиповерхівка. Старший з братів білоусів Теодор настільки вирізнявся своєю громадською позицією, що наслідки його просвітницько-гуманітарної діяльності вийшли далеко за межі коломийські. Окрім того, він здійснював довкола світні подорожі, враження від яких виходили у його друкарні. На відміну від багатогранності Теодора, молодший брат Михайло Білоус завжди йшов єдино обраним шляхом. Особливе зацікавлення серед покутян викликали небачені досі випущені ним поштові картки або, як тоді писали, переписні листки. Після 1898 року видавець Михайло Білоус у газеті «Руська рада» число 5 оголосив, що починає друкувати Шевченкових гайдамаків. Ох, і ополчилася тоді на нього польська шляхта, яка через свій видавничий орган вимагала дати Михайлові Білоусові 25 гарячих. З печатні білоусів виходили й перші теренові газети. Один з оригінальних коломийських пам'ятників вказує на точну дату заснування місцевого книгодрукування. Починаючи від 1864 року, протягом майже півсотні літ завдяки білоусам побачило світ близько 600 книжок, брошур, понад два десятки різних найменувань газет і часописів багатьма мовами світу. Прикметно, що їхні поліграфічні верстати використовували згодом різні окупаційні режими аж до радянської влади.
Також цікаво, що тираж тільки одного двотижневика «Хлібороб» сягав тисячі примірників, чого не мало жодне з видань тодішньої Галичини. З Коломиї газету надсилали аж до берегів Туманного Альбіону, а також Швейцарії. Редактором видання був Михайло Павлик при співучасті Івана Франка. Партерове, доволі просторе помешкання, яке прилягало до Білоусової печатні, теж було власністю книгодрукарів. І Павлик пропонував Франкові викупити його, щоб, оселившись тут, Франко взяв собі за дружину Павликову сестру Ганну. Однак цьому задумові не судилося збутися. Минали роки. Очевидно, старе приміщення ідеально підходило для друкування. Так, восени 1939 року вийшов перший номер органу Коломийського міськрайонного партійного комітету «Червоний прапор». «1944-го новоприбула влада організувала у цих стінах польську мішану школу. Навчальний заклад довірено історикові Теофілові Гадзінському. В сусідстві облаштували масло-сир-завод, працівники якого освоїли такий вид продукції, як сир швейцарський. Об'ємом 1.5 метра і вагою 60-65 кілограмів. Стандарти головки сиру карпатського були дещо скромніших розмірів – усього 12 кілограм. Ще взимку 1981 року газети сповіщали про реконструкцію кам'яниці білоусів і передачу її художньому фонду, де мали б працювати керамісти, різьбярі та майстри інших видів прикладного мистецтва. Однак могутній колос помітно давав осадку. І приміщення було визнане аварійним. Коли прийшло запізніле значення цієї історичної пам'ятки, розумієш, що бодай частку архітектурної спадщини можна було зберегти, скажімо, під достойний музей поліграфічної справи в Галичині і назвати іменами перших коломийських видавців Теодора та Михайла Білоусів.